Я думав, хоча б якісь дешеві покриття на гору, щоб не псувалися нижні поверхи. Так Іван Замковець говорить про накриття будинку дворянського зібрання у Полтаві, де у грудні 2020-го сталася пожежа. Відтоді будівля стоїть без даху та вікон. Із вересня минулого року у будинку дворянського зібрання у Полтаві тривають протиаварійні роботи. Їх планують завершити до кінця лютого 2022-го, розповів начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв. Після цього тут розпочнуть консерваційні роботи. Рішення про дозвіл на невідкладну консервацію ухвалили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Коли саме оголосять тендер, поки невідомо. Тендер можна оголосити вже сьогодні після прийняття рішення. Це називається на очікування надходження. Щоб не марнувати час, там місяць чи два на тендерні процедури, ми йдемо на таку практику. Проводимо тендер до того, як затверджується більше. Гроші на консерваційні роботи ми будемо спрямовувати тоді, коли буде зроблений проєкт, коли буде проєктанти порахують кошторис, експертиза цей кошторис затвердить, тоді будемо планувати ці кошти. Але це буде в районі плюс-мінус 5 мільйонів. Консервація будівлі дозволить її зберегти, каже Віктор Трофименко. Консерваційні роботи, по суті, це треба зробити накриття, закрити віконні проєми. Тобто зробити так, щоб вона могла спокійно переносити погодні умови, температурні режими. Це все одно це тимчасовий варіант вирішення, але він дає певний час для того, щоб можна було потім зайнятися реставрацією. Консерваційні роботи планують завершити до травня цього року, розповів заступник голови Полтавської міськради Валерій Пархоменко. Надалі споруду передадуть із власності громади на баланс області для реставрації. Попередньо на це планують спрямувати 450 мільйонів гривень, каже Ірина Особік. Тоді розпочнуться роботи з проєктування реставраційних робіт, це науково-дослідна документація буде виготовлена, будуть завершені роботи з проєктування, реставрації і пристосування цього об'єкта до тих потреб, які планується там розміщати. Ми плануємо там розмістити постійне місце дислокації Полтавського обласного симфонічного оркестру. Це більше підходить, ніж ось ці мілкі лавочки внизу. Все-таки вони розрушають ось цей величественный, гармоничный вид всего этого здания. Помнишь, вот ступенечки, как они скользят, запах какой там, как люди шуршат каблучками с синими билетиками. Это очень было колоритно, приятно, да. Но сейчас, конечно, этого нет и не будет, но хотелось бы видеть что-то красивое, нежели руину. Нагадаю, займання у будівлі дворянського зібрання виникло 9 грудня 2020 року. Понад сотні рятувальників гасили вогонь 9 годин, а потім ще півдоби тління. Пам'ятку архітектури національного значення спорудили 1810 року. Вона була частково зруйнована за часів Другої світової, а відбудована 1946-го. Понад півстоліття у будівлі був кінотеатр імені Котляревського, а потім – магазин побутової хімії та заклади харчування. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.